Всім привіт! В цьому відео я покажу, як зробити ефект снігопаду, але не просто ефект снігопаду, а оптимізований ефект снігопаду. Раніше, 4 роки тому, я показував на своєму YouTube-каналі, як це зробити, але через брак досвіду я показав, як це зробити неправильно. І таким способом FPS у вашій грі спуститься на саме дно. І цього разу я покажу, як зробити це правильно. До речі, цей сніг, що ви бачите на землі, це стандартний матеріал з моїми текстурами. І його ви можете купити в Accessory. От подивіться, як він класно виглядає, а уявіть, як це буде виглядати з паралаксом чи зміщенням вершин. Тож рекомендую. І так, перш за все, ви можете додати звичайний Unity Fog, туман. І в налаштуваннях камери зробити так, чи буде він закривати скейбокс, чи ні. Також ви можете додати якийсь 3D туман, наприклад, ось такий. Ссылку на цей туман я залишу в описі. Також ви можете пошукати будь-який інший туман в Accessory, таких там вистачає. І залишилось зробити сніг. Для снігу треба всього лише якийсь розмитий матеріал точки. Потім створіть систему частинок, перемістіть її на персонажа, на центр персонажа. І хай ця позиція буде отак один. І поставте розмір сфери на відстань, на максимальну відстань віддалення вашої камери. Наприклад, хай буде 5. Також поставте Simulation Space World. Lifetime хай буде 2 і Duration 2. Швидкість 0. Кількість частинок Rate of Time хай буде 1000. А тут максимум 2000, хоча я думаю, це не буде перевищити 1000. Потім поміняйте розмір частинок від хай буде 0,2 до 0,5. Потім виставте Velocity over Lifetime мінус 2, щоб вони летіли вниз, і Simulation Space World, щоб вони постійно летіли вниз. Потім можна додати трішки шуму, хай цей шум рухається з цією швидкістю, і сила хай буде 0,1. Тепер, бачите, сніг летить кудись там вниз. І це треба обмежити, якби трішки оптимізувати. Тому додайте компонент Sphere Collider, виставте центр на 0, і радіус такий самий, як у класі Shape. Після цього вмикніть тригери, і поставте вбивати частинки на виході зі сфери. Ось так. Додайте сюди ще трігер. Це самий. Все. І тепер, коли будете рухатись, частинки будуть тільки у вашому полі зору. Ось як це виглядає. Ще, якщо хочете, ви можете зробити сніг більш швидким. Тобто, збільшити швидкість і зробити його трішки довшим. Поставити Stretched Billboard мод і Freedom Stretching. І повернути сніг от від 0 до 360 градусів під випадковим кутом. Ось так буде краще. Все, в принципі, сніг готовий. І бачите, він просто слідує за вами. І це досить оптимізовано. До речі, в минулому відео багато хто мене питав, чому я перейшов на українську мову. Так от, відповідаю. Українська мова – це моя рідна, і нею я спілкуюсь в житті. І я сам з Києва. І, як кажуть самі росіяни, Росія закінчується там, де закінчується російська мова. А я не хочу Росію на території України. На цьому все. Дякую за перегляд, і побачимось в наступних відео.